Ось такі скриньки тримали у руках шахраї. Ходили з ними центральною частиною міста. Просили грошей у перехожих, нібито для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та безхатченків. Рівняни не скупилися на гривні. До того ж, прохачами були самі неповнолітні. Зловмисники збирали кошти на пожертву в скриньки, де була зображена фото малолітньої дитини на підвіконні. На скриньках були надписи такі, як «Рівненська громадська організація», «Бог, робота і здоров'я», «Збір коштів дітям-сиротам». Правоохоронці вже певні, що це була шахрайська схема. Зібрані кошти сиротам не йшли. Як то кажуть, опинялися у кишенях тих, хто нібито дбав про обездолених дітей. Хто організував так званий бізнес, міліціонери поки не знають. Злочинцям загрожує відповідальність не лише за шахрайство, а й за залучення неповнолітніх до даного виду занять. Прохання, кому відома будь-яка інформація по даному злочину, звернутися до УМВС України в Рівненській області або за телефоном 102.